ситуацію в регіонах, зокрема на Рівненщині, запитаємо в Олексія Бучинського, заступника голови Рівненської обласної ради. Пане Олексію, ми вас раді бачити в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Що ж, заговорили про те, як вороги продовжують обстрілювати наші території. Бачили, як досі розбирають завали, зокрема на Сумщині, після того, що там наробили окупанти. Скажіть, будь ласка, от в контексті якраз відбудови, чи багато на Рівненщині доведеться відновлювати, яких загалом ворог наніс втрат регіону, і за якими, можливо, програмами вже знаєте, чи то, можливо, бралися за них якихось за це місто, зокрема, і область, іноземні партнери, чи доведеться своїми силами відбудовувати? Ще раз доброго дня, шановні колеги. Рівненщина є тиловою областю. Ви знаєте, що на території Рівненщини не ведуться бойові дії, але, звичайно, що постійно мешканці області, а також ті люди, які сьогодні перебувають тут, наші гості, потерпають від обстрілів, повітряних тривог. Ворог гатить по інфраструктурним об'єктам, по транспортним об'єктам. Це є офіційна інформація. Але для нас, для тих, хто перебуває поки що відносно спокійному регіоні, порівняно з сходом, півднем України, нам важливо допомагати всім тим громадянам України, які зараз не мають можливості жити в спокої. Тобто в нас Рівненщина є гуманітарним хабом, де збирається допомога. Ця допомога сортується, допомагаємо, зокрема, підшефній нашій області, Чернігівської області. Дуже велика кількість гуманітарної допомоги направляється саме в цей регіон. Знаєте, я так скажу, головне нам перемогти зараз у цій війні з ворогом, з рашистами, а далі ми вже все відбудуємо і своїми силами, і за допомогою програм західних наших партнерів. Зараз саме головне все-таки перемога, а тоді вже будемо братися за відбудову. Це така наша думка. Пане Олексію, знаємо, що Рівненська область межує із союзником Російської Федерації, з Білоруссю. Раніше повідомляли, що Білорусь привела свої окремі підрозділи Збройних сил у вищі ступені боєготовності. Яка ситуація на білоруському кордоні? Чи є там якась загроза для нас? Ну, загроза не можна ніколи відкидати. Єдине, що були певні тижні, певні дні, як коли ця загроза була максимально високою, але наші збройні сили, територіальна оборона та й, в принципі, мешканці області, північних районів області створили там таку захищену територію, багато там ешелонів, скажімо, багато рівнів оборони зроблено там, і тому ми почуваємось безпечно і надіємось на наші збройні сили. Я хочу так само додати, що важливо зараз допомагати не тільки тим внутрішньо переселеним особам, які знаходяться у нас тут на Рівненщині як гості, а й нашим збройним силам, нашим легіонам. Зокрема, дуже багато ми допомоги надаємо легіону Свободи, Карпатській Січі, які зараз безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення на Ізюмському, Харківському напрямку, морській піхоті 36-й бригаді, яка знаходиться на південному напрямку. Ви знаєте, зараз ми як єдиний механізм Україна, де кожен робить якусь свою справу, кожен на своєму місці. І ми це довели в перші тижні, що ми можемо сплотитися. І зараз потрібно не розслаблятися, саме головне, не розслаблятися і працювати заради нашої перемоги. Пане Олексію, ну, ми, звичайно, раді, що у вашому регіоні безпечно, сподіваємося, так і буде. І от, відповідно, з цього питання виникає, чи приїжджають у регіон українці, які шукають порятунку від війни, у яких вдома набагато ситуація гірша. Наскільки таких людей багато? І чи можливо, бодай частині, знайти роботу, знайти, куди їх прилаштувати, щоб людина була при ділі і відчувала якусь безпеку і стабільність, принаймні, якусь? Так, таких людей дуже багато. На сьогоднішній день це десятки тисяч. Офіційно зареєстрованих громадян є ще так само ті, хто не реєструються. Ці всі люди знаходяться під контролем, під обліком. Вони розміщені
їм надане житло, харчування. І, звичайно, ми робимо все для того, щоб вони знайшли роботу. Більше того, багато вже і отримали цю роботу. Особливо ціняться такі рідкісні спеціальності або такі, скажімо, важливі спеціальності, як, наприклад, лікарі, як, наприклад, ремісники, працівники виробничої сфери. Багато так само переміщених виробництв відкривається на Рівненщині. Прямо цілими фірмами приїжджають з обладнанням і так само починають працювати. Для цього створює і обласна військова адміністрація, і обласна рада всі умови для цих людей. Тому ми звертаємося навіть зараз, особливо до бізнесу. Якщо у вас немає можливості на ваших регіонах вести бізнес, далі продовжувати виробництво, будь ласка, можна зробити релокацію на Рівненщину. Тут ми допоможемо всіма нашими засобами, щоб ви отримали можливості розвивати, продовжувати виробництво, платити податки і наповнювати наш бюджет. Адже це надзвичайно важливо зараз, щоб бізнес максимально працював. У нас, до речі, на Рівненщині прийнято рішення працювати, всі мають бути відкриті магазини, крамниці, перукарні. Всі, хто можуть працювати, наповнювати бюджет, мають працювати. Таке завдання, я гадаю, має бути в кожній тиловій області. Максимальна робота, спільна робота для блага нашої України і для того, щоб ми найшвидше перемогли. Я принагідно скажу для наших глядачів, що у Києві скасували повітряну тривогу, тож можете виходити із укриттів, однак не нехтувати своєю безпекою, обов'язково слідкувати за повідомленнями. Ми ж знову ж таки до Рівненщини. Пане Олексію, зараз майже по всій Україні спостерігаються проблеми із паливом, так, дефіцит, що несе за собою також і зростання цін, зокрема, на продовольство. Чи забезпечена Рівненщина продовольством і чи спостерігається також зростання цін? Продовольством Рівненщина забезпечена в повному обсязі, тобто всі крамниці, магазини, продуктові магазини, є товар і першої необхідності, і навіть звичайні продукти, які в мирний час можна подивитися будь-який магазин продуктовий, все є. Єдине, що хочу сказати, що так, є невелика проблема з паливом, але веде обласна військова адміністрація в цьому напрямку роботу. Всі ми, я гадаю, що найближчим часом ця проблема вирішиться і можна буде казати, що повна доступність буде бензину і дизелю. Зокрема, знаємо, що намагаються проводити повноцінну кампанію з посівної. Скажіть, чи проводиться вона, зокрема, на Рівненщині і наскільки успішно? Вона проводиться, більше того, вже більша частина посівних площ оброблена, посіяно. І це теж надзвичайно важливо в контексті того, що я казав про бізнес. І так само важливо зараз забезпечити нашу державу. Повністю всі площі мають бути засіяні. Закликаю всіх і навіть тих людей, які мають присадибну ділянку, зараз максимально обробити і засіяти максимальну кількість, засадити площ наших сільськогосподарських земель. Адже ми повинні зараз дбати і про продовольчу безпеку, щоб Україна була з хлібом і з всіма продуктами, які необхідні. Тому зараз так само це надзвичайно важливо. І в цьому напрямку успішна робота на Рівненщині ведеться. Пане Олексію, почули вас. Дійсно, дуже важливо, аби і посівна кампанія відбувалася, і дійсно представники малого середнього бізнесу відкривали свої якісь магазини, інший свій бізнес, аби дійсно підтримувати нашу економіку. Загалом ще питання, наскільки ось жителі Рівненщини про їхній моральний стан. Так, знаємо, що там, зокрема, жителі тих містечок, тих населених пунктів, які перебувають безпосередньо під обстрілами у районах бойових дій, вони вже, ну, дійсно бажають і вірять, аби війна
поскоріше закінчилася. Про в якому настрої рівняни, про що у них думки? Не знаю, ось про емоційний стан, зокрема на Рівненщині. Ну, ви знаєте, що дійсно ця війна втомлює психологічно навіть тих людей, які не перебувають в зоні таких повноцінних бойових дій. Але спілкуючись з нашими мешканцями Рівненщини, я, знаєте, відчуваю оцей дух український, дух єднання, дух, який нам і дав цю можливість зараз продовжувати боротьбу, а не так все складається, як пронували рашисти. І кожна людина відчуває, що чим якийсь має внести вклад в перемогу. От я не зустрічав, наприклад, байдужих людей на Рівненщині, які не долучилися хоч чимось для того, щоб ми швидше перемогли. І ця наснага дає оці сили, коли вони вже майже втрачаються, але все одно настільки хочеться перемогти і відбудувати нашу Україну, що десь знову з'являються внутрішні сили працювати в людей, вставати і кожного дня наближати нашу перемогу. Це відчувається і в кожен комунальник працює, щоб місто було прибране, кожен фермер працює, щоб посіяти. І все це робиться, от я відчуваю цей український дух перемоги. А коли він такий дух є, ми обов'язково переможемо. І це буде надзвичайно швидко. Пане Олексію, обов'язково переможемо. Навіть в цьому не будемо сумніватися. Питання лише часу. Але сподіваємося, що якомога скоріше. На це всі сподіваються. Дякуємо вам за розповідь. Дякую. Дякуємо за думки. Дякую. Олексій Бучинський, заступник голови Рівненської обласної ради, був із нами на прямому зв'язку.